Четвер, 20 квітня, в ефірі новини на 11-му у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Нічна атака дронами у Дніпрі пограбувала волонтерів, а АНД район затопило. Про все це вже за мить. Шість ворожих безпілотників у небі над Дніпропетровщиною збила наша ППО. Повітряна тривога тривала понад 5 годин. Попередньо росіяни атакували область шахедами. Звуки вибухів було чутно по всьому місту. Обійшлось без влучань. Ранок у регіоні пройшов спокійно. Попри загрозу артобстрілу, тихо було і на Нікопольщині. Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Всі комунальні підприємства та інфраструктура працюють. Усуваємо наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза обстрілів в нас залишається. Усього за минулу добу ворог запустив по Україні 26 шахедів. Наші захисники знищили 21. Також відбили 55 атак на 5 напрямках. З реактивних систем росіяни гатили по населених пунктах Сумщини та Харківщини. А по Херсонській області випустив 300 снарядів з артилерії, мінометів, танків та авіації. Шестеро цивільних поранені. Вже вранці окупанти обстріляли Чернігівщину. На фронті ж найзапекліші бої тривають за Бахмутом. Мут і Мар'їнку. Авіація Сил оборони за добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та 2 склади боєприпасів противника. Окрім того, наші воїни ліквідували 670 російських окупантів. Спалах у небі над Києвом. Учора в столиці впав невідомий об'єкт. За кілька хвилин увімкнулася тривога. Офіційні джерела висували різні гіпотези. Спочатку припустили, що це космічний супутник НАСА. Згодом спростували. З'явилась нова версія. У столичне небо увійшло космічне тіло. Імовірно, боліт. Українців закликають не панікувати. Робота ППО не велась, зрозуміло, що не було, не атакували Київську область чи взагалі з півночі у ці години. Подія неординарна, так, для нас, всі, тим більше ми в стані війни знаходимося, і тому, от, власне, маємо такі реакції, що люди занепокоєні такими подіями, що б це могло бути. Розбили скло та вкрали 6 бронежилетів, кожен вартістю 11 тисяч гривень. У Дніпрі пограбували автівку благодійного фонду «Восток-СОС». Активісти вивозили людей з гарячих точок. Машина тільки-но повернулася з Херсонського напрямку. Була припаркована біля будинку одного з волонтерів. На мікроавтобусі чітко було зазначено – евакуація. Але це не зупинило злочинців. Поліція відкрила кримінальне провадження. У Дніпрі через потужний паводок затопило з десяток вулиць. Найгірша ситуація в АНД-районі. Велика вода дісталась приватного сектора. Наша Поліна Паламарчук просто зараз перебуває на місці. Дізнаємось, які масштаби підтоплень. Полю. Вітаю, Марко, вітаю усіх. Зараз ми працюємо в АНД-районі. Його цьогоріч затопило чи не найбільше. Прошу оператора показати. Я сьогодні в повному екіпіруванні. У приватному секторі води по коліна і через рясний дощ ситуація лише погіршується, тому я ще й в такому рибальському плащі. А зараз я пропоную поспілкуватися з місцевим мешканцем. Будинок пана Вадима знаходиться біля самого Дніпра. Пане Вадиме, я вас вітаю. Скажіть мені, будь ласка, ми з вами так переходимо. Куди максимально досягнув рівень води після паводку? Ну, максимальний рівень на сьогодні був, позаду ви бачите будівлю, у нас рівень води був, ну, десь сантиметрів 30 від вікон. Ну, тобто взагалі вода піднімалася на тому участку десь на 80 сантиметрів від рівня землі. Що у вас постраждало від паводку? Чи є?
У всіх будівлях, які ви бачите і не бачите, позаду мене, зліва, справа, господарські будівлі, все наповнено водою. Тобто рівень води всередині від 10 до 15 сантиметрів. Ми не маємо можливості навіть зайти до них, бо вода зайде ще більше. Так що чекаємо, коли вода зійде, і будемо тоді оцінювати рівень пошкоджень. Чи думали, можливо, з родиною переїхати в більш безпечне місце, поки вода не зійде? Знаєте, такі рішення вони приходять вже коли зовсім погано стає. Вчора такі вже думки були, бо ми винесли все, що можна було винести з будівель, і дякуючи тому, що ще там в п'ятницю, в суботу рівень був менший, автівку вдалося відправити до сусідів, і у нас там всі речі зібрані. Тобто ми готові були, якщо так рівень буде з такою швидкістю підніматися, то виїжджати. Скажіть, будь ласка, це трапляється кожного року, бо ви ж на такій території мешкаєте, біля самого Дніпра, чи це вперше? Такий рівень води вперше. Максимально, що було за ці роки, це підіймалась поруч десь там у болоті вода. А такого затоплення масованого ми не бачили і не були готові до нього. Дякую вам, пане Вадиме, що з нами поспілкувалися. А я нагадаю, що через весняний паводок у Дніпропетровській області підтопленими залишаються 274 будинки, майже 435 домоволодінь, пів гектари сільгоспугідь та один храм. ДСНС обстежують території та контролюють стан підтоплених ділянок. Прошу пряму мову. Та відмічається часткове затоплення прирослових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпровському водосховищі. Оголошено третій рівень небезпеки. Через небезпеку для мешканців підтоплених будинків почали відключати й електрику. Після паводку на річці Оріль в Обухівці відключили 22 трансформаторні підстанції. Електропостачання обіцяють відновити за кілька днів, коли рівень води знизиться та зникне загроза для життя людей. І на цьому в мене вся інформація. Більше деталей чекайте у наступних випусках новин. Марко. Дякую тобі, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Пономарчук, яка розповіла про ситуацію із підтопленням у Дніпрі. І піротехніки завершили розмінування сільгоспугідь Дніпропетровщини. Обстежили понад 2,5 тисячі гектарів Криворізького району. Знешкодили 25 ворожих боєприпасів. Щойно земля підсохне, за роботу візьмуться аграрії. Загалом із початку війни в області знищили вже більше 6 тисяч вибухонебезпечних предметів. Території посадок, лісків, заліснені такі території ще не повністю обстежені. Тож, якщо знаходите вибухонебезпечний предмет, незнайомий предмет, відразу повідомляйте поліцію, службу ДСНС і місцеву владу. Розбиті з вибоїнами завглибшки у пів метра. Після зими жителі Дніпра масово скаржаться на бездоріжжя. Особливо в занедбаному стані внутрішньоквартальні дороги та деякі тротуари. Чи є можливість у місцевої влади, попри воєнний стан, відремонтувати аварійні ділянки? Дивимось далі. Величезні вибоїни на кожному кроці. Дорога на перетині Калинової та Тверської вже роками докучає місцевим. Заїжджав минут 7 по цим колдодобам. Водії скаржаться. Ця ділянка дороги – жах для ходової автівок. Будь-яка поїздка може влетіти у копійку. Пішоходам теж не переливки. На цих фото жінка отримала перелам. Впала прямо посеред бездоріжжя. Місцеві неодноразово зверталися з вимогою відновити асфальт. Але за дорогу ніхто не бере відповідальність. На чиєму вона балансі – міськради чи поруч розташованого торговельного центру – невідомо. Сама мельниця не можуть поділити, хто повинен це ремонтувати. Ісходя з чого вже кілька років такі дороги, ніяк не можуть определитися. Директорка торговельного центру від дороги відхрещується. Ділянка під торговельним центром, вона знаходиться в оренді. Парковка не має до неї ніякого відношення. А вона відноситься до міста. Всі питання до міської ради. Це вже тротуар вздовж проспекту Мазепи. Дорога тут вщент розбита, вибоїни, заглибшки в декілька сантиметрів. Пішоходи вимушені або обходити проїжджою частиною, або оминати навколо.
тут погано, з того боку погано. Я тут живу вже 12 років, і вона в такому стані. І вона стає гірше, і гірше, і гірше. 2 роки тому на житломасиві тривали масштабні ремонтні роботи. Місцеві сподівалися, що черга дійде і до цієї вулиці. Тут люди зимою взагалі вбиваються. Страшне діло. А це дорога на вулиці Титова. Тут яма на ямі. Дорога ж ви бачите яка. Потрібен ремонт. Перехожі також нарікають на тротуари. Вони роками не бачили реконструкції. Це ужасно. Я не знаю взагалі, хто-то ходить із наших мерів, церів і прочих по вулиці вот этой Титова, особливо по вот этой стороні. Чи можливий ремонт доріг під час війни? У міськраді відповідають, реконструкцію на Титова, імовірно, виконають влітку. Тротуар на Мазепи треба відновлювати капітально, як і сам проспект. У планах – після завершення ремонту об'їзної на Криворізький напрямок. Найскладніше із розбитою ділянкою на Калиновій. До 2017 року вона була на балансі приватного підприємства. Коли воно припинило існувати, дорога залишилась у спадок тергромаді. Нині ж вона не в пріоритеті на ремонт. Всі ці 3 ділянки нам досить добре відомі. Але у нас є зараз необхідність ремонту саме головних і проїзних магістралей міста. Перше, завжди, початку року, ми ремонтуємо тільки основні проїзні частини. У департаменті кажуть, у бюджеті на ремонт закладено 450 мільйонів гривень. Спочатку візьмуться за головні магістралі. Далі на черзі внутрішньоквартальні дороги. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу. «Укрзалізниця» змінила правила повернення грошей за квитки. Тепер пасажири купе зможуть отримати кошти у повному обсязі. Ті, хто подорожує плацкартом – половину. Важливо, квитки потрібно здати не пізніше, ніж за 6 годин до відправлення. Якщо ж ви запізнилися на потяг, зверніться до каси протягом години, тоді вам повернуть усю вартість. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь і побачимось вже у наступному випуску.